21 століття, а секс і досі табуйована тема, повна стереотипів. Змінити це вирішили авторки проєкту статевої просвіти для підлітків «Повага, любов, секс». Методику запозичили у Німеччини. Там сексуальне виховання йде як окремий урок для дітей із 10 років. Програма працює в усій області. Підготовка викладачів проходить на базі Дніпровської академії неперервної освіти. На сьогодні вже є 87 тренерів. Курс 15 занять по 90 хвилин. Слухачі від 12 до 18 років. На заняттях розповідають про гендерну ідентичність, статевий досвід, контрацепцію, фізіологію, права людини і про те, як будувати романтичні стосунки. Курс уже прослухало 1300 підлітків. Заняття безкоштовні. У планах організаторів провадити програму і в інших областях України. Запросити тренерів можна на сайті Дніпровської академії неперервної освіти. Цей підхід заснований на розумінні сексуальності як сфери потенціалу людини, який розвиває в дітях та молоді навички самостійного визначення своєї сексуальності та допомагає їм будувати здорові стосунки на різних стадіях розвитку. Коли вони виходять з курсу, вони знають, що таке пеніса, що таке вульва, і можуть про це говорити вслух, і це дуже гарно. Вони знають про гігієну, вони знають, що потрібно планувати і будувати свою майбутню сім'ю. Вони більш толерантні, тому що ми з ними говоримо про різні сексуальні орієнтації, і це дуже важливо. На сьогодні у нас є тренери і в різних містах, і є в районних центрах, і є навіть у селах окремих районів. Тому ми працюємо абсолютно на всю область, і всіх бажаючих, хто хоче навчатися, ми запрошуємо.